Я не вірю, що наша влада віддасть у жертву МВФ бодай одного крупного корупціонера. І МВФ теж у це не вірить. Саме тому вони відкрито, без натяків, без якихось ухилянь від справи, прямо говорять, що вони просять притягти до відповідальності. І я вам скажу, що при цьому таких висновків не потрібно робити опитування, серйозні експертизи в Україні, тому що відповідь на поверхні. От щоб наші глядачі знали, що в Україні за останні роки середня цифра вироків за корупційні злочини – це 1000, плюс-мінус 1000. Буває трошки більше, буває трошки менше. Це в країні, де тотальна корупція. І з цієї 1000, якщо ми побачимо вироки, це зазвичай ЦАПи відбувайли, які там якісь дрібні кошти десь там на побутовому рівні щось взяли. Тобто жодна крупна риба на сьогоднішній день не несе відповідальності. І міжнародна спільнота бачить, що в нас безкінечно створюються якісь антикорупційні органи. НАБУ, НАЗК, там ще щось створюється. І зрештою на виході ноль. Тобто провадження відкриваються, ніхто не відповідає. Виникає такий висновок, що ці органи, мабуть, створені для того, щоб найкрупнішу рибу, найбагатших корупціонерів просто передати під юрисдикцію ВІП-органу, і вони там будуть більші цифри платити вже своїм людям для того, щоб закривали їхні справи. Бо іншої відповіді у мене немає, чому ці справи не потрапляють потім нормально до суду. І на рахунок залучення американців. Нічого не вийде з цього, тому що процесуально вони ніяк не вклинюються в наші кримінальні провадження. Згадайте залучення американців по справі Шеремета. Що там? Нічого.